зараз підходимо до Айя Софія, собор Святої Софії. Його заснували у 532 році. Майже півтори тисячі років цьому собору чи мечеті. Зараз ми підемо до середини. Квиток коштує, наскільки я зрозуміла, на людину 30 євро. Також сьогодні плануємо сходити до блакитної мечеті. Сьогодні ми зрозуміли, що собор Святої Софії – це зараз мусульманська мечеть. Але все ж таки видно, що це пам'ятка візантійської культури. Дуже цікаво, що зібралися люди, представники всіх культур. Дуже здорово. Навіть я так чула, зважаючи на мову, що тут є люди навіть з Латинської Америки, ну також з Азії, з Індії. Звідусюди. Дуже довжелезна черга, щоб купити квитки до Айя Софія. Нам запропонували квитки за 125 фунтів на дві людини, але це дуже дорого. А офіційний квиток коштує 30 євро на людину. Тобто на двох буде 60 євро. Ми тут витримуємо уніформу, яка пропонується для того, щоб зайти у цю мечеть. Ми вже всередині Айя Софія. Дійсно, все виглядає дуже давнім. Це османський стиль, як на мене. Але також тут зазначено, що в деяких місцях цього собору ще видно візантійський стиль. Також є поховання релігійних діячів. Це у Києво-Печерській лаврі також. Також сказав мені, що у Айя Софія поховано 5 султанів. Можливо, ми побачимо їх могили. Поясню, на рахунок квитків. Отак от квиток виглядає. Ми все ж таки купили з рук квитки в Айя Софію. І Річард заплатив 23 фунта десь. А офіційний квиток все ж таки коштує 20 фунтів. Так що таким чином ми сьогодні купили квиток. Нам також пропонували за 125 євро на двох, два квитки. Тією пропозицією ми відмовились. Зараз ми всередині Айя Софія. Вже мені цей храм нагадує візантійську традицію. Архітектура виглядає як візантійська, але орнаменти в мусульманському стилі, і десь 200 років тому було перефарбовано з візантійської традиції в мусульманську. Таке відчуття, що тут дійсно поєднання християнської та мусульманської культури. Хоч турки і перетворили цей собор на мечеть, все ж таки тут дуже помітна візантійська традиція. Дуже вражаюче місце.
на перший поверх нам заборонено заходити, тому що ми тут як туристи зараз. Туди заходять лише мусульмани, і там вони моляться. Так що здогадую, що зараз це діюча мечеть. Але ще декілька років тому це був музей візантійської культури в Туреччині, в Стамбулі. Putting a round dome on a square base, you know, which they managed to do. Також звертаю увагу на те, що з архітектурної та конструкторської точки зору це дуже складна споруда, тому що тут в 1532 році, майже 1500 років тому, тут побудували будівлю з квадратними стелями, але потім це все переробили в купол. Це дуже складна споруда. І ще для такого сторіччя, 532-го, це 6-те сторіччя нашої ери, то було дуже складно технічно робити таку будівлю. Ну, переконуємося, що у соборі Софії тут поєднання християнської та мусульманської культури. Наприклад, ця частина – це більш візантійська культура, тут представлена з часів імператора Олександра. А там знизу, як я сказала, вже більш мусульманська культура. І тут навіть помічено, хто має мапу, там помічено, де мусульманська культура, а де християнська, візантійська. Ця споруда старіша, ніж Софія Київська. Софія Київська, наскільки я пам'ятаю, в 1600 році була збудована. От Софія і Київ. Посидка Софія Київ. Виник Озбіль. When? In Kiev? Yeah. What do you see? 1700? You mean in... you was 1700 ago or in... No, 1700s. 300 years ago. No. Longer. Sofia in Kiev, I don't remember exactly, but it's 1000 years old. Right. I think in 11th century it was built. Or maybe before. But I think this Sofia of Constantinople is more ancient. Це мозаїка імператора Візантії Олександра. Навіть видно, що це у християнській традиції. У імператора Олександра було зроблено в 10 столітті нашої ери. Ми зараз послухали цікаву історію цього місця. Це був балкон, на якому знаходились імператорські особи під час служби, коли тут ще була Візантійська імперія. І з цієї сторони знаходиться алтар. І зараз його мусульмани повернули у бік. Трошечки вбік, тому що по християнській традиції алтар був зсередини, в самому центрі. Але
зараз це навіть вийде, що він знаходиться з боку, і це вже для мусульманської традиції, що алтар вказував на Мекку. Також на цих стелях знаходиться ангел. Коли королівські особи стояли на цьому балконі, де зараз ми знаходимось, вони могли бачити звідсюди ангелів, і так от теоретично, гіпотетично ці ангели переносять королівських особ до Ісуса. Це така історія. А ось цей балкон, який також ми бачимо з цього боку, це було місце для молитв султанів та перед цим королівських особ. Для них було приватне місце, щоб вони не змішувалися з людьми. Це для їх безпеки було. Вони приїжджають до Стамбулу, щоб відвідати цей храм Святої Софії. Місце називається «Мармурові двері», через них проходили імператори та королівські особи до своїх приватних молебень. Ая Софії також є ознаки вікінгської культури, от, наприклад, ці рунічні символи, вони тут були зроблені, тому що тут служив у 10 столітті вікінський воїн. Навіть його ознаки тут залишились. Нарешті ще християнські мозаїки. Ось я бачу Діву Марію з Ісусом. Боків від Марії з Ісусом знаходиться візантійський імператор Джон II Комненос та його дружина імператриця Ірена. Це ще одна християнська мозаїка, на якій зображено Ісуса посередині. Також зліва знаходиться імператор Константин IX Мономачос і імператриця Зоя. Ми бачимо надгробний камінь Генрікуса Дандоло. Він був з Венеції і він загинув в Стамбулі в 1204 році. Християнська мозаїка. Ісуса знаходиться Іоанн Хреститель та Марія, Богородиця. Ця мозаїка датується 13 століттям. Вражаюче місце, ми ще прогулюємось, не хочеться покидати це місце. Знову знаходимось на балконі, з якого молились імператриці візантійські. І з цього місця бачимо каплицю, де знаходились імператори для молитви також. Дуже цікаво спостерігати людей з різних країн, з різними культурами. Я просто насолоджуюсь, і всі так гарно вдягнені, яскраво. Також, що помітно дуже, що люди, які сюди приїжджають, досить заможні. Це те, що об'єднує всіх. І також всі поводяться досить ввічливо. Ми не відчуваємо, що ми в якомусь натовпі. Це дуже пристойно.
вже досить добре орієнтуємося у цій мечеті. І з цього місця, з цієї відстані, я бачу на іншому кінці мечеті фреску Пресвятої Богородиці. Камера не дуже передає, але я бачу. Я навела камеру на цю фреску. Beautiful girls. З виходів з храму так от виглядає. На стіни. Я таких ще ніде не бачила. Можливо, 3 метри, а можливо навіть 4. На цій фресці зображена Богородиця Марія з Ісусом і також з правого боку імператор Константин, який є засновником Стамбулу, і як ми знаємо, Стамбул називався Константинополь у минулому. І з іншого боку від Марії знаходиться імператор Юстиніан, який сконструював Айя Софія. Англійською Айя Софія. How to pronounce? Hagia Sophia. Hagia Sophia вони промовляють. Ходимо з собору Софії, зразу бачимо блакитну мечеть. Дуже гарні враження після відвідування Святої Софії. І таке відчуття, що побували у дуже минулому сторіччі. Купуємо фреш з гранату та апельсину. Ми ще вчора хотіли купити, але ми знайшли за 4 фунти, це дуже дорого. А тут ціна 2,5 фунти. Ми знаходимося у туристичній зоні, і тому тут ціни просто фантастичні, навіть дорожче, ніж у Великобританії, або майже такі, як у Британії. Але ж все ж таки хотілося б в Туреччині купляти дешевше, особливо, наприклад, апельсиновий фреш. Ми бачили вже багато людей з ознаками пластичних операцій та з пересадкою волосся. Це все помітно, що вони після процедур прогулюються по місту. Як ми знаємо, Туреччина відома пластичними операціями та лікуванням зубів, і люди сюди целенаправленно приїжджають для всіх цих процедур. Дуже здорово для українців відвідувати Святу Софію в Стамбулі. Ми, українці, успадкували цю християнську традицію з Візантії. І це все йшло з Константинополю також. Так що для нас дуже важливо бувати в таких місцях. І
відчувати цю атмосферу нашої культури також і відкуди вона має своє коріння. Це все дуже вражаюче. Заходжу у всі магазини з рахатокумом та куштую. Дуже, дуже смакує, просто божественно. Abi kaçsana oraya.